Вітаю всіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні у тернопільський онкодиспансер передадуть скальпель вартістю 670 тисяч гривень. Кошти на нього волонтери збирали з допомогою акції «Citrus Life», повідомив співорганізатор цієї акції Юрій Кулик. Акція «Citrus Life» була розпочата в лютому місяці цього року і тривала до серпня місяця, коли ми збирали остаточну суму, яка складала 670 тисяч гривень. А ми збирали ці кошти на ультразвуковий скальпель «Гармонік» для обласного онко нашого диспансеру. Цей скальпель допоможе при хірургічному втручанні робити менш травматичні надрізи. І за рахунок меншого травматизму, теоретично по статистиці, в більших відсотках ймовірність того, що людина швидше одужає після операції. Вручення відбудеться о 14-й годині, там перебуватимуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями щодо цієї інформації на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Вчора у Тернополі біля центрального входу до торгівельно-розважального центру «Подоляни» провели благодійну акцію «Здай макулатуру, нагодуй собаку». Вона тривала з 12 до 16 години. За словами керівника благодійного фонду «Вірні друзі», це друга така акція в обласному центрі. Приносити можна абсолютно все, що виготовлено з паперу, чи то коробка, чи то книжка, чи то вже використані зошити, абсолютно все паперове. Сортування особливого не потрібно, ми просто складаємо, щоб це було компактно, щоб зручно було потім здавати. Ми подивимося, яка вийде сума. Якщо вийде сума достатня для того, щоб закупити корм, і ще буде надлишок, надлишок піде на рахунок створення притулку. Скільки приніс, не знаю, кілограмів 50, мабуть, а тварин люблю, маємо собаку, всіх собак любимо. От. Ну, а дійсно література якась стара, не потрібна, і це зайва була. У нас був вибір відвезти туди, де її збирають, аби відвезти сюди, ми вирішили сюди краще. Наукова література математична, яка вже зараз такої цінності не має, тому що вони мають старі курси якісь, багато журналів стареньких якихось таких. От. Ну і, як я вже казав, пропагандистська література радянських часів, там зустрічається таке, що розумієш, що воно вже тратити час на те, щоб це читати, просто шкода і точно вже нікому не дістанеться. Скільки макулатури зібрали і скільки коштів виручили під час акції, Алла Ляпандра пообіцяла нам повідомити сьогодні після 9-ї години. За її словами, кошти підуть на допомогу 45 тваринам, якими опікуються волонтери благодійного фонду «Вірні друзі». І на завершення про спорт. Вчора, 28 жовтня, у другій половині дня у Тернополі на міському стадіоні відбувся поєдинок 15-го туру другої ліги між тернопільським футбольним клубом «Нива» і хмельницьким «Поділлям». На грі побували наші кореспонденти. На цих кадрах ви бачите, як футболісти виходять на поле. Стартовий свисток пролунав о 15-й годині. Щойно закінчився перший тайм з рахунком 0-0. У обох команд було кілька вольових спроб забити гол. Щоправда, вони не увінчалися успіхом. Після 15-хвилинної перерви розпочався другий тайм, під час якого відбулася в обох командах заміна футболістів. На 68-й хвилині на поле вийшов Олексій Литовченко, який забив перший і єдиний гол у цій грі. Фанати «Поділля» одразу ж відреагували фаєрами та петардами на пропущений гол своєї команди.
Гра завершилася з рахунком 1-0 на користь тернопільської Ниви. Дуже тяжка перемога. Команда Поділля – одна з небагатьох команд, яка старається грати в футбол, виходити з оборони в атаку через короткий середній пас. Ми це знали, ми готувалися до цього, старались не дати їм це зробити. Заставити захисників бити м'яч вперед довгими передачами. Головний тренер Поділля Віталій Костишин каже, що відсутність їхнього капітана Олександра Воловика вплинула на гру. Звісно, такого гравця бракує. Він на полі діє як капітан, як тренер, як високоякісний гравець. Він може там внутрі підсказати правильно. Сьогодні не вистачало деяких от на футбольному полі дій його, підсказа, де, щоб не прижималися до своїх воріт, вирівняти трішки, як голи були забиті. Ми сіли в свою штрафну, один удар, другий удар, третій залетів. Звісно, не можна було давати з такої дистанції бити до воріт. Я думаю, в цьому в надійності, в солідності гри його і не вистачало. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити.